На полі футбольних баталій – команда «Олімп». Зосереджені та максимально підготовлені, адже супротивники – потужна дніпровська команда «Тополь». Я думаю, що сьогодні результат має бути положительний, тому що підібрані хороші ігроки, тренувальний процес постійно йде, команда набирається опиту, грає в Кубці губернатора успішно. Тому я думаю, що і в Суперлігі, і у команди буде все добре. Прогнози знавців футболу таки виправдалися. Після двох таймів запеклої боротьби по 45 хвилин хлопці завершили матч в нічию. Тяжка вийшла гра трошки. Це була перша гра наша на Суперлігу. ФК «Тополь» – достойний суперник, вони вже не перший рік в цьому турнірі. В цілому, мені здається, результат закономірний. Хотілося б, звісно, розпочати це з позитивного результату, але що маємо, то маємо. Гідно триматися на полі, вести правильну оборону та не давати супротивнику розслабитися – ось основні правила футболістів. І хоча хлопці зіграли в нічию, тренер «Олімпу» результатом задоволений. Ребята сьогодні, я вважаю, що недостойно виступили, і дякую їм за це, за самооддачу. Мені по ігрі подобалося, будемо працювати над своїми ошибками, ошибки завжди є, і без ошибок неможливо грати. Відзначив гру «Олімпа» і постійний вболівальник Максим Чехута. Гра дуже була серйозна, дуже напряжена, були такі моменти і опасні для нас. Ну, нічого, ребята молодці, показали високий результат. Ця гра стала для кам'янських спортсменів ще одним кроком до блискучих перемог. Анна Шостак, Дар'я Пшенична, Євген Ошарін. Open News, телеканал відкритий.